Він що перший? Давайте попередимо. Давайте я вам. Нема питань. Він з больниці там. Давайте їх попередимо. Якщо треба, перше питання, то є слово. Розглянемо четвертий, п'ятий, а потім вже. Давай четвертий, п'ятий, а потім вже. Хто тут повичить? Давайте. Доброго ранку. Та все. Я ніколи не бачив, у нас десь. Я думаю, що Доброго дня. Доброго дня. доброго вечора. Починаємо засідання. Я думаю, що це. Сьогодні у нас 6 депутатів. Кворум є. Хто за те, щоб розпочати засідання? Хто за? Одноголосно. На порядку денному є в нас 6 питань. Хто знає, які зауваження чи пропозиції до внесення? Пропонується наступний проект рішення про затвердження програми фінансової підтримки комунальної організації «Фокстар» на 2025 рік. А саме, що пропонується? Основні завдання – це забезпечення будівель комунальної організації фізкультурно-оздоровчий комплекс СТАР необхідними матеріалами, ресурсами для належного функціонування, проведення та стелі, закупівлі та встановлення і експлуатації приміщень та відшкодування витрат на оплату комунальних послуг та інших капітальних та поточних видатків з метою проведення спортивних заходів та надання фізкультурно-оздоровчих послуг комунальній організації. Обсяги коштів, які пропонуються залучити на виконання програми на 2025
межах бюджетних асигнувань. Якось питання? Ні. А, що я протикав? Що ти? Там далі Програма, яка буде підтримувати життєдіяльність нашого спортивного комплексу. Ставимо на голосування. інформація зауваження. Розглянувши програму порядку денного про затвердження програми фінансової організації Київстар. Голосуємо. Ой, я перепрошую, Монастар за, Ніконенко. За. Що? Шина. Будя. За. Чи ти останній написав? Через те, що я всі тут, так? Добре. Наша комісія рекомендує до розгляду на черговому засіданні. Переходимо до розгляду п'ятого питання. Про надання згоди на отримання безвідплатної та безповоротної спонсорської благодійної допомоги. Так, а саме надати згоду на отримання безвідплатної та безповоротної спонсорської благодійної допомоги від ТОВ, Юрокейп, Юкрейн, Львів у вигляді придбання спортивного інвентарю на суму 100 тисяч гривень. Спонсорська благодійна допомога визначена в пункті 1 даного рішення приймається від імені та в інтересах територіальної громади в особі Новорізької міської ради. Визначити Новорізьку міську раду, отримуючи спонсорської благодійної допомоги, визначеної в пункті 1 даного рішення в інтересах територіальної громади в особі Новорізької міської ради від імені якої діє Новорізький міський голова. Тобто контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку та заступником. Буде трьохстороння угода. І всі той весь спортивний коментар буде приймати, зразу підійде на наш Ти знаєш, що доповнення. Ставлення на голосування. На отримання безповоротної безповоротної спонсорської благодійної допомоги. Ануса, за, Ніконенко. За. Шот. За. Шина. За. Будяк. За. Одноголосно. Комісія рекомендує до розгляду на подальшого затвердження на позачерговій 74-й сесії. Шосте питання – це питання про внесення змін до бюджетної міської територіальної громади на 25 рік. Доповідає начальник відділу управління. Марія. Так, до проекту рішення про внесення змін до бюджету пропонується спрямувати залишок коштів, що склався на 1 січня цього року загального фонду 1 мільйон 197 тисяч гривень. Також спрямування залишку спеціального фонду, який склався на 1 січня 1 мільйон 93 тисячі гривень.
переводи загального фонду на суму 5,5 мільйонів гривень. Збільшення спеціального фонду на 7 тисяч гривень. І також спрямувати залишок спеціального фонду власні надходження 25 тисяч гривень. І це все спрямування і збільшення доходів спрямувати на такі видатки. У міській раді придбання предметів і матеріалів для ремонту складової плівки будівлі міської ради 154 800 гривень. На капітальний ремонт будинкової дороги що придбання матеріалів де будуть канал, де ми здали Нафтогазу в оренду рішення, сьогодні вже за нами. Це кошти, вимагаючи, вже зароблені від оренди. Ну і там, щоб воно виглядало якось більше. Там буде куплятися ці двері вхідні і відповідно ті складувати. Дякую. Часто кожен. Так. Там, щоб, конечно, Там а там же не роблять. там ще вони переїхали на Нафтогаз, дуже переїхав і вони ще Це працюють. водоканал. Ні, там водоканал на другому поверсі завжди був, а на Роблять ремонт. роблять ремонт. Давайте далі. Капітальний ремонт будинкової дороги по вулиці Івана Франка. Я вирішила, що Це вже кінець? Чи ні? капітальний ремонт дороги вулиці Січових Стрільців, село Терновиці, 100 тисяч гривень. Капітальний ремонт тротуару вулиці Степана Бандери, Куявої, 210 290 гривень. Капітальний ремонт тротуару вздовж алеї пам'яті Героїв України по вулиці 39 пана Куявої, 200 тисяч гривень. Капітальний ремонт дороги по вулиці Промислової Саді Бердихів, 200 тисяч гривень. Так, далі. На зарплату з нарахуванням за центру надання соціальних послуг 300 тисяч гривень. На придбання продуктових наборів для одиноких громадян. Це теж для соціальних послуг 50 тисяч гривень. На відеонагляд міської ради 50 тисяч гривень. На програму дальше.
допустимо, шкільні дороги, робимо документацію, люди зобов'язані, але будемо шукати, що їх заряд може не просто того, що вони слідні місцевому господарству. Це на сьогоднішній день вивезення сміття з місць загального користування 150 тисяч, придбання дорожніх знаків 80 тисяч, відремонтування доріг 200 тисяч, на оренду транспорту для харчування фільм на кладовищі 100 тисяч, поточний ремонт вуличного освітлення 250 тисяч, придбання господарського інвентаря для постійня 60 тисяч, придбання
Придбання матеріалів для поточних ремонтів дитячих металів підвалів огороджень 25 тисяч. Мені відділку кожна заплата нарахування працівникам шкіл, фізичним це є, що ми відкриваємо. Так, тут на місці відправили тисячі плати. Ні, тисячі плати. Вони віддали державному бюджету, а це теж 30 тисяч. Державний бюджет. Далі, сплату медичних сестер строчка 180 тисяч гривень, на програму програмування 200 тисяч гривень, оплата договір 200 тисяч гривень, на оренду ставить 200 тисяч гривень, на фінансування нової приміщення школи 150 тисяч гривень, також заклади шкільної освіти номер 7 школи 332 тисячі гривень, на ремонт школяриків 100 тисяч гривень, встановлення пандусу ліцей 80 тисяч гривень, придбання металошукачів до шкіл 200 тисяч гривень, придбання матеріалів матеріалів для відділу освіти 50 тисяч гривень, на співфінансування проекту створення мультифункціонального спортивного простору в школі села Кам'янобрійки 77 тисяч гривень, на квартирну самодію початкової школи 200 тисяч. Може користатися. Подає нам звіти, скільки прийшло, скільки регіонів відвідала, скільки ці і далі також. Треба, щоб керівник став трошки активніше працював в цьому питанні. Так, ну програма висвітлення Буде часу звіт. з коштами, а ні одного акту ще в нас немає. У вас є більше ніж півмільйона, вони це що значить більше, то наш більше. Я навіть на придбання матеріалів на даний момент. Це не відшкодування. Ні, перед тим по даному фонду у вас пішло затвердження тої програми, призначення 100 тисяч. Це буде такі програми, так. Але тут тільки одна сума, яка вже зараз потрібна. Вона і тут. Ні, там тільки програма. Там програма, ми зразу приймаємо програму, а тут є бюджет. Спередження тут. То буде зараз заводом. Апробація. У вас є такий відділ, він знаходиться на Шарковому Львові, це той відділ, який займається тим, якщо судом накладено штраф вигляді принесли права. І так само ті, що після засудження ми Забрали на Коротше, що типу нового що ти приймав відомо? Ти хочеш вони прийдуть до тебе на роботі. то, що казали, всі казали, що Така історія. Добре. Чуєте, але до підсумки високого мінімально буде з 20 тисяч забирає, то на тоді рахується, то що ми так скорочили, що теж вони не зразу воно зараз воно все небезпечно. Всі органи сили Добре, то якщо немає зауважень,